веселе різдвяне дійство з піснями-колядками, жартами та короткими виставами. Різдво без вертепу не обходиться. Напередодні свята театралізоване дійство відбулось і у Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні. В сьогоднішній день, коли більша частина світу святкує велике свято, ми просто вирішили пригадати наші українські звичаї, українські традиції і підняти настрій, звісно, що усім, і нашим пацієнтам, і нашим працівникам, навернути до чогось вищого, духовного, до Божої благодаті. Участь у таких заходах для пацієнтів – це в першу чергу реабілітація, кажуть працівники лікарні. Тому намагаються максимально залучати їх до творчості. А результатів довго чекати не доводиться. Переконатись у цьому можна було, оглянувши виставку, на якій були представлені роботи пацієнтів психоневрологічної лікарні. Це все роботи наших пацієнтів. Тут і є, побачите, і бісероплетіння, тут і побачите в'язання, тут і побачите квілінг, і орігамі, і ручна робота з шишками, з ялинкою. Про свої вміння більшість пацієнтів дізнались у лікарні, розповідає арт-терапевт Олександр Дмитрух. І це вже не перша їх виставка. Цього разу присвячена новорічно-різдвяним святам. Всього-навсього 7 місяців тому, це вже у нас друга виставка. Дуже регулярно тепер проводяться виставки, через те, що є нам що показати, постійно ми себе вдосконалюємо, щось нове придумаємо. І заодно ми цим допомагаємо дуже пацієнтам. Вони, я так навіть дивлюся по їхній реакції, як вони роблять якусь дуже якісну роботу, це їм приносить на яке-небудь задоволення. І вони робляться більш такі життєрадісні, щасливі, і міняється навіть погляд очей.